Випрати та висушити речі на професійному обладнанні та ще й задарма. Відтепер можна у Миколаєві. Там відкрили дві соціальні пральні. Проєкт розрахований передусім на незахищені верстви населення. Чи має попит така послуга? Марина Михайловська дізнавалася. Ваш документ. Будь ласка. Володимир Аксентійович – переселенець. Приніс на прання постільну білизну та одяг. Каже, зробити це вдома зараз не може. Тут та квартира, де я знімаю, була пральна машина, але вона зламалася. Викликав майстра, щоб її відремонтувати. Дуже дорого на мою пенсію. Тому якраз вчасно з'явилась така пральня. Я сьогодні принесла ковдру бабусі випрати. Людмила – соціальний працівник. Принесла замовлення своїх підопічних. Їх у жінки 12. І можливість задарма випрати речі – неабияка допомога для самотніх та стареньких. Вони не можуть прати за станом здоров'я, умовними. Мої підопічні дуже задоволені пранням. Швидкість і якість. Так що протягом 2 днів вже готова прання. Зараз у Миколаєві працює 2 соціальні пральні на базі територіальних центрів соцобслуговування. Одна у середмісті, інша у віддаленому мікрорайоні. Благодійники встановили тут професійне обладнання, забезпечили пральними засобами. Це сучасні машини, дуже удобні, дуже комфортні. Постирати я можу до 10 кілограмів. Стирка у нас йде час і приблизно сушка теж час. Лариса розповідає, відвідувачів зазвичай багато, адже користуватися соціальними пральнями можуть усі охочі. Та від армійців замовлення тут приймають поза чергою. У місті Миколаєві велика кількість внутрішньопереміщених осіб. За часи повномасштабної війни через наші структури таких зареєструвалися вже 47 тисяч чоловік, хоч і не всі вони в місті. І плюс у нас велика кількість людей поважного віку. Пральні відкриті щодня, крім неділі. Послуги безкоштовні. Але кожен відвідувач може принести речей не більш як 10 кілограмів за один раз. Марина Михайловська, Павло Ткаченко. Подробиці. Телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.